Олександрійка Поліна Крутицька чи не щодня взимку приходить на узбережжя Інгульця помилуватися птахами. Пернатих підгодовує. Приносив овочі, ну, фрукти там, яблочки, от, і зерно. Кукурузу люблять. Так бросайте, вони знаходять. А на берег бояться. На річці в Олександрії оселилася лебедина родина. П'ятеро дорослих птахів та двоє молодих. Перші лебеді, ті, яких я помітив, це були ще в приютівці, там років 5, якщо не 7 назад. Мисливці підозрюють, лебеді та інші дикі птахи залишаються зимувати тут все частіше через зміну клімату. Не полетіли, я ще раз кажу, із-за кліматичних умов. Вони не летять, вони зараз у нас багато, ви бачите, остається качка, потім криження, кажу, то лисуха остається і лебідь. Тобто вони, відчувають, яка буде зима. І вони, то ви ж дивіться, по всій Україні їх кругом. Вважаю дещо символічним той факт, що лебеді оселилися саме на узбережжі Інгульця поруч із парком Шевченко. Наразі саме ця територія зазнає масштабної реконструкції. І аби пернаті жили тут якомога довше, ветеринари людям радять їх особливо не підгодовувати. Малюсків, риби і водоростей, що вони видобувають у водоймі самі, їм достатньо. Додати в раціон можна хіба що злакових. Можна пшеничну, ячневу, овсяні хлоп'я можна, горох можна, мигово трошечки можна проварювати навіть. Потім ще можна давати буряк, капусту можна, але його треба подрібнювати. А от хліб для диких птахів – табу. В хлібі дуже багато знаходиться жирів, вуглеводів і солей, і дріжджі. Вони коли попадають в організм, що вони роблять? Вони роблять неправильний розвиток суглобах. Бачили, вивернуті крила? Вивернуті крила – це означає, що в організмі іменно проходять неправильні біопроцеси. Тож, аби подовжити життя пернатих, олександрійців закликають мучні вироби птахам не приносити. Поліна говорить, про шкоду хліба для птахів знала. Для мене це важливо. Для душі, для здоров'я, для настрою. Євгенія Ніколаєва, Олександр Стрижак, телевізійні новини, CBN.